Привіт! Як зробити сніжинку легко і просто? Але перш за все, підпишіться на канал «Цікаві саморобки», якщо ще не підписані. І поставте вподобайку, і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Загніть лівий нижній кутик доверху. І зробіть складку. Візьміть ножиці. Відріжте прямокутник. Відкладіть прямокутник в сторону, а трикутник розкрийте. Зігніть навпіл по горизонталі. Загніть лівий нижній кут догори праворуч. Зробіть, щоб ці два маленьких кута наближено були однаковими. Це найпростіший спосіб зробити заготовку для сніжинки. Зігніть по краю паперу в центрі. Зігніть заготовку по центру. Візьміть лінійку. Поставте її на папір ось так. Візьміть простий олівець і проведіть лінію за допомогою лінійки. І відріжте за цією лінією. Заберіть папір зверху. Він для сніжинки буде не потрібен. І малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Акуратно розкрийте папір. І накрийте сніжинку чимось важким, щоб вона вирівнялася. Візьміть той прямокутник паперу, який ми відрізали в самому початку, і зігніть його кутик. Так само зігніть з протилежної сторони. Відріжте трикутники по їх краєчках. І зробіть таку саму заготовку, яку ми робили раніше. Зробіть заготовку для сніжинки з іншого трикутника. Намалюйте візерунок, повторюючи за мною. Відріжте зайве. І розкрийте сніжинку. Намалюйте візерунок на іншій заготовці. Обріжте зайве і розкрийте сніжинку. І чудові прикраси на Новий рік чи Різдво готові! А ви змогли зробити сніжинки?
Напишіть у коментарях.